Останні міські новини за філіжанкою ароматної кави. Так вільний час проводять заможні тернополяни першої половини 20-го століття. За це їх називають кавунами, тобто любителями кави. Насичений смак чорної або білої зі шмятанкою. На десерт тістечко або цукерка з лікером. Заможні міщани Тернополя перейняли любов західного світу до ароматних зерен. Що їли, пили та як одягалися міщани 20-го століття? Яким було домашнє життя тернополян того часу? Чим здивує побут кавунів? Для багатих було все. Сяяли магазини, красиві вітрини, але часто прохожі йшли і тільки облизували їх. Вони були не по кишені. Міжвоєнний період 20-го століття. Тернопіль того часу – невелике прикордонне місто зі своїм життям та побутом, яке є частиною Європи. Багатонаціональне місто, де поруч живуть українці, поляки та євреї. Яким було життя міщан у цей короткий мирний час між світовими війнами? Польська економіка, як кажуть, шкутельгала на всі чотири ноги. Що допомагає українцям вижити у складних умовах прикордонного міста, коли Тернопіль був окупований? В основному всі міщани були, як правило, рільники. Звичайно, були вони ремісники, але потім цю галузь перехопили поляки, євреї. Тернопіль 20-го століття – місто, в якому поєднувалося непоєднуване. Розвиток технологій, дорогі авто, магазини з розкішними вітринами, кіно, театри, світські бали з одного боку, а з іншого – бідні нетрі, глиняні хати та босоногі голодні діти. І в Тернополі було безробіття. Люди бідували, були різні, як кажуть, події. Але люди старалися жити весело, по можливості. Заможні городяни вміли та любили красиво та охайно одягатися. Елегантність – чи не головна риса, яку бачимо на старих світлинах модних панянок 20-30-х років. Всі старалися дуже гарно, як казали, зі смаком вдягатися. Але мене виховувала мама, бабуся і тітка. Завжди говорили, що це пасує, одягати це не пасує. Всі склепи були в центрі міста. Я знаю, в 39-му році я з батьком, то було в Липній місті, зайшли до того, до склеп купити мені форму. Ото там відібрали форму, та й там відразу ще був кравець, який підходив, дивився, ще підгонку робив. Шпанцер – розвага, яка не потребувала багато грошей. Шпанцером називали звичайну прогулянку центральною частиною міста – Тернопільським Корсо. Від парафіяльного костелу до пам'ятника Святій Теклі. Шикарно одягнуті сукні кольору фуксії йшли. І так один із мемористів пише, і балконічно вип'ячували груди. Ну, балконічно – це рельєфно. До них, каже, любили чіплятися старі польські кавалери, від яких завжди тхнуло горівкою. Зналися тернополяни і на їжі. З доступних продуктів городяни уміли приготувати смачні наїдки. Є такі речі, як мак, яких запам'ятовується на все життя. Мав бути сварений розсіл, мусили бути карманадлі. Це з полядвиці відбивні такі, сухарик, обваляні в сухариках. Ну, і, звичайно, якась салата обов'язково була. Ми, дітишка, робили лігоміну, мама робила. Я всіх питаю, як та лігоміну зробили, ніхто не знає. Тобто я знаю, що не кожної неділі то був шницель, якщо до війни. Одна із страв, яку готували саме у неділю – пироги. Ми готуємо нашу начинку для пирогів. Це буде пшоняна каша, капуста і цибулька. Вона дає свій ароматик, дає свою ніжність. М'ясо їлося в нас раз в тиждень. А так кожен день звичайна страва, а вечір то все було молочним. Ми ці пироги повинні
відварити, злегка почекати, якщо вони остигли, а потім обсмажити. А на вечір пироги лишились. То їх брали на пательню на два боки і гарну запрашку робили. Кажуть, а як їх їсти? Просто маємо видельці, так? Мачаємо в запрашку і бомбезний смак. Відпочинок заможніх тернополян був особливим. Багаті люди відпочивали на Дністрі, в Заліщиках. Там була хоч якась інфраструктура, там і водна станція була. Дістатися у курортні Заліщики можна було на спеціальному транспорті – «Люкс-торпеді» – ультрасучасний експрес, який ззовні нагадував щось середнє між автобусом та лімузином. Дуже комфортний і надзвичайно швидкий. На відміну від курортних Заліщиків, Тернопільський став не був місцем відпочинку міщан. До Другої світової він мало чим нагадував сучасний став. Літку казали, що було дуже поганенько, бо багато комашні. З озера йшло. Трошки заросле, трошки, як кажуть, болотисте. Початок ХХ століття став революційним з розвитку технологій для невеликого прикордонного містечка Тернопіль. Здавалося, світ нових можливостей відчинив свої двері. У Тернополі з'являється електрика. Це вже не газова лампа, яка коптить. Так, хоча це дорого, бо дизельні, як правило, електростанції, генератори чи парові, вони вимагали значних коштів для їх утримання, але освітлення це вважалося вже вершиною, скажімо, приналежності до аристократії. Особливим став і 1908 рік. У Тернополі починає діяти перша міська телефонна лінія. На той момент дротові телефони – це була велика розкіш. Це було пряме з'єднання ручне, тобто коли абонент там крутив ручку, так, і поступав сигнал, і він казав, куди він хоче, і його з'єднували. У 1912 році на вулицях Тернополя з'являється перший автомобіль, а згодом відкрито омнібусовий рух. У нас є інформація, що станом на 18 квітня 1933 року розкут руху автобуса «Шевроле» 12-місного. В нього маршрут був Миколинці, Мішковичин, Тернопіль. Якщо б хтось хотів поїхати з Миколинці в Тернопіль, змушений був заплатити 2 злотих. Як виглядало житло міщан у міжвоєнний період? Предмети того часу нам демонструє спеціаліст краєзнавчого музею Володимир Пукач. На початку ХХ століття тернопільські міщани намагалися оздоблювати свої житла сучасними на той період меблями. Креденс початку ХХ століття, якраз характерними елементами в нього це є колони, оздоблені капітельками. Крісла належали відомій українській художниці Ярославі Музиці. І дуже цікавий столик, журнальний столик, який належав відомому тернопільському лікарю Івану Мазуру. Прийоми до цього лікаря приїжджали люди зі всієї України. Заможні люди намагалися мешкати в центральній частині міста, або в приватних віллах, якщо ми говоримо про австрійський чи міжвоєнний період. А якщо це навіть і квартира, то вони були великими. 4-5 кімнат, і в яких обов'язково кімната для прислуги. В цьому старовинному креденці початку ХХ століття представлений посуд родини нашого відомого тернопільського бургомістра Володимира Лучаківського. Посуд досить цікавий, зокрема тут представлені супниці. Міщани любили свіжу їжу харчуватися 3 рази на день. Тобто свіжий сніданок, свіжий обід і свіжа вечеря. Зазвичай це працювали сільські дівчата молоді, які їхали до міста на своєрідні такі заробітки. І от звідси, зокрема, в наших селах сьогодні традиція готувати холодець, робити так звані цвітлі і також пляцки. У деяких будинках Тернополя з'являються перші санвузли, зокрема унітази. Техніка завжди призводила до жертв. Вибухи унітазів. Не чули таке явище? А із-за поламки сифонного клапана скупчився метан. Іноді людина сідала в унітаз, особливо з сигаретою. І були такі випадки, що... На перший погляд, може здатися, що українцям, які жили у Тернополі, жилося добре. Насправді ж, становище української міської громади за часів Польщі було складним. Промисловості жодної в Тернополі не було.
основно найбільше людей заробляло, працювали на залізній дорозі. Там можна було. Але там можна було, тільки поляки працювали. Навіть будівельний ринок, він був поділений. І якщо, наприклад, українці ще могли братися за так звану мулярку, тобто за будівництво стін, то покриття верхів – це було виключно монополія єврейських робітників, бо це була найдорожча оплачувана праця. Міжвоєнні роки у Тернополі – це друга хвиля еміграції. Часто єдина можливість прогодувати себе та сім'ю. Для сільського населення популярною була Аргентина і Канада. Для більш такого, які мали, міли щось робити, більше такого промислового характеру, Сполучені Штати Америки. І тоді дуже багато виїхало. Бо існувати в Галичині і в Тернополі було, як кажуть, не так-то вже й просто. Інформацію про те, скільки коштував квиток у Новий світ, знаходимо у Тернопільському обласному архіві. Наприклад, до Канади дана послуга коштувала 132 американські долари. Торонто – 140. До Нью-Йорка дана послуга коштувала з Варшави третім класом 156 американських доларів. Незадовго у місто приходить радянська окупація, а за нею – Друга світова війна. Тернополяни, кавуни, модні панянки раптово зникли з вулиць міста. Змушені були виїжджати, переховуватися, тікати. Історія корінних тернополян, міщан так званих, то їх не так багато родин було, бо потім вже приїжджі були, заселялися і так далі. От, корінних тернополян не так багато було. Бриковичі, Чубаті, Сатурські, Мурії. 1944 рік назавжди розділив історію Тернополя на до і після. Місто повністю змінило своє обличчя. Відбувся розрив поколінь. У новозбудоване місто приїхали нові люди. І почали створення нової історії Тернополя.